До одного з місцевих ринків за рибою прийшов Віктор. Я куплю морську, а може таку, чого це там її бояти? Ну я просто тільки зайшов. Подивлюся, якщо закрито, значить не буду купити. Якщо відкрито, куплю. Продавчиня Інна єдина працює, говорить, продає заморожену рибу. Заморожена ще до війни. Да. А це салака турецька. Не продають поки, до першого числа вроді, да? А люди питають за цю рибу? Питають, да. Хочуть купити, але риби нема. На іншому ринку продавці мають усі необхідні дозволи для продажу, говорить інспектор рибоохорони Микола Кононенко. Тому що продукт привезли з іншого регіону. Даний продаж з документами із другої області. Порушень не виявлено. Продаж риби з акваторії Миколаївщини заборонений з 15 червня до 1 липня, говорить Микола. Станом на 26 червня виявили лише одного порушника. Всі кіоски всі павільйони закриті, дотримуються правил продажу. Зараз діє заборона до 1 липня. Дана заборона діє на річці Південний Буг до Нової Одеси, до міста Нової Одеси, вище продаж і промисел працює. Річка Інгул-Інгулець заборонений, і Бузький, Дніпробузький ліман заборонений. Вилов, продаж, купання. Якщо є документи з водойомів не заборонених, продаж допускається. Ставки тільки з документами. Якщо документів нема, риба вилучається. Складається адміністративний протокол. З 15 червня виявлено тільки одне порушення правил реалізації. Тобто люди з розумінням відносяться до даної проблеми. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. Я сама її.